Вирвані з корінням дерева, понівечені дахи будинків та погнуті білборди – результат дії циклону, що прийшов до нас із Санкт-Петербургу. Де нині знаходиться його епіцентр, він у Рівному почав вирувати ще у неділю 10 березня. Циклон зараз знаходиться, його центр в Санкт-Петербурзі. Тобто ми спостерігали цих два дні, 10-11 березня, вітер до 27 метрів в секунду. Це є другий рівень небезпеки, помаранчевий. Завтра у нас 12 березня ми очікуємо також пориви вітру. Він буде сягати до 20 метрів в секунду, трошки вже менше буде. Це вже у нас жовтий рівень небезпеки, тобто перший. Окрім шквального вітру, циклон приніс із собою ще й опади та нічні заморозки. Наслідок чого впродовж дня на дорогах спостерігатиметься ожеледиця, яка через мінусову температуру вночі та дощ на ранок вкриє дороги льодовою кіркою, що становитиме небезпеку як для водіїв на дорогах, так і для пішоходів, каже Богдан Масовець. Температурні показники протягом цих всіх наступних днів, а це три дні, тобто поночі в нас будуть заморозки, цей циклон приніс заморозки, вночі температури сягатимуть до мінус 6 градусів морозу, а протягом цих днів трьох температурні показники протягом дня будуть сягати до плюс 10. І очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу. За два дні негоди, зазначають рятувальники, вітер знеструмив більше сотні населених пунктів на території Рівненщини та вирвав із корінням близько 13 дерев у самому місті. На ранок 11 березня рятувальники 4 рази виїжджали на ліквідацію наслідків негоди. Сьогодні наші співробітники виїжджали на вулицю Дубенську, де впало дерево та частково перекрило рух автомобільному транспорту. За допомогою спецобладнання дерево ми розрізали та звільнили проїжджу частину дороги. Також буквально за кілька хвилин наші співробітники виїжджали по вулиці Полуботка, там в господарчій будівлі також через сильний порив вітру просто-напросто знесло дах будинку. Також наші співробітники сьогодні виїжджали в дошкільний дитячий заклад по вулиці Волинській дивізії, це 57-й садочок. Там внаслідок теж сильного пориву вітру було зірвано 3 металевих листа. Ніхто з дітей не постраждав, а також відповідно з перехожих. Наші співробітники провели відновлювальні роботи, закріпили ті металеві листи. Аби уникнути травм під час погіршення погодних умов, рятувальники застерігають рівнян без особливих потреб не виходити на вулицю. Адже у таку погоду небезпека може очікувати у будь-якому місті. Зважаючи на такі погодні умови, по можливості не виходити з власних домівок. І все ж таки, якщо ви йдете або на роботу, або, можливо, вам потрібно сходити в магазин, в жодному випадку не ходіть біля лінії електропередач. Особливо це стосується, не можна ходити біля рекламних щитів, а також біля старих дерев. Окремо хотілося б звернутися до водіїв та транспортних засобів. Не ставте свої автомобілі біля дерев, біля бігбордів. Це може призвести до негативних наслідків. Втім, уже 13 березня негода повністю покине територію Рівненщини. Зазначають синоптики, і весняне тепло знову повернеться на вулиці міста. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.